8 листопада православ'я відзначає День святого великомученика Димитрія Солунського. Субота ж перед цим днем прилучена церквою до так званих батьківських поминальних субот і отримала назву Димитріївської. Звичай поминати спочилих має коріння в глибокій вірі православних християн. Церков, як любяща мать, заботиться о своїх дітях. И вот православная церковь тоже заботится о своих чадах, не только во время временной жизни, но и в жизни бесконечной. Церковь особо чтит память угодников Божьих, а также прочан всех верующих, которые отошли в жизнь вечную. И одно из таких поминовений – это забота о воинов и вождях на поле брани свою душу за веру Отечества позаложивших. І одна із таких поминальних субот називається Димитріївська поминальна субота. За вченням православної церкви християни вірять у те, що людина безсмертна, і її душа, одного разу народившись, буде жити вічно. Що видима нами смерть – це тимчасовий сон для тіла і час для звільненої душі. Смерті немає, каже нам церква, є лише перехід з цього світу в інший світ. Откуда ми черпаємо знання о том, що чоловік вічний? В Священному Писанні говориться, я Бог Авраама, Ісаака, Якова, не є Бог мертвих, но Бог живих. І далі вже в Новому Завіті ми слышимо, що таке є життя вічна. Господь говорить, да знають тебе єдиного Бога і пославши тобою Господа нашого Ісуса Христа. І в такому контексті проходить чоловічська життя. Чоловік діяльно виконує заповіді Божі. Зачем это нужно? Чтобы наследовать жизнь вечную. И особый подвиг земной, это является подвиг, нет больше любви, кто душу свою за други свои положит. Вот подвиг вождей и воинов, которые положили душу свою за веру Отечества, является фундаментом наследия и мужества наших предков. Церква Христова молиться за померлих, особливо перші дні після смерті. Вірні моляться за своїх близьких на 3, 9 і 40 дні їхнього представлення. Церква встановила особливі дні поминовення усопших. Це 3 день, 9 день і 40 день. Хочеться провести алегорію. При зачатті дитини до 40 днів формується повністю серце личності. Так і на 3 день чоловіка придають землі. З 3 по 9 день Бог йому відкриває райські обителі. І з 9 по 40 день чоловік бачить адські муки, які чоловіку пристають не розкаявшимся і грішнику. Чоловік, який пакості робив на землі і дійсно пренебрігав нравственним і етичним поведінням житті. І тому ці дні требують особого поминовення, так називається 40 уст, коли чоловіка після смерті приносять безкровну жертву, моляться Богу о помиленні, прощенні його гріхов. Історія виникнення Димитріївської батьківської суботи пов'язана з кількома святими, а разом із тим – зі старовинною традицією вшановувати цього дня наших предків. Димитріївська поминальна субота була встановлена в честь побіди над татарами, над Мамаєм, полчищем татар Димитрієм Донським. В 1380 году татары обложили данью нашу страну до невыносимого платы. И вот Дмитрий Донской восстал против такого вассального кабального побору, таких вассальных, и победил малой численностью, но численное полчище татар с помощью Божьей Матери. Действительно, битва была в канун Рождества Пресвятой Богородицы. И ближайшие суббота перед Дмитрием Солунским было впервые отслужено панихида, так называемый парастас, опочивших воинов и вождей, положивших свою душу за веру и Отечество. На протяжении истории мы знаем масса героических подвигов и против шведов, и против литовцев, и против поляков, и против немцев, и против французов. На всех фронтах наші воїни, тобто полководці і воїни, і звичайні солдати проявляли мужество і одолівали такого ненаситного ворога, який, звісно, йшов з таким мечем опустошити і розграбити нашу країну. І ми церкву до останнього дня свого существування моляться о падших і погибших воїнів за віру і Отечество.
Зазвичай цього дня православні відвідують храм, де служать за упокійні відправи, парастас, літургію і після неї велику панахиду. Важливо, аби за наших рідних спочилих була принесена безкровна жертва у вівтарі під час літургії. Нам треба намагатися в ці дні особисто брати участь у богослужінні і бажано причаститися святих христових таїн, молитовно згадуючи наших померлих. В дні особих поминовений, которые православной церкви есть сім, одна из Дмитриевская суббота, православные люди посещают храм Божий. Служится парастас, это заупокойное поминовение усопших, читается 17-го кафизма, а затем служится божественная литургия, где приносится бескровная жертва. Бескровная жертва, человек, на литургии человек причащается святых тела и крови Христовой. И все причастники становятся единым телом. То есть вот вокруг чего происходит единение. Простолюдин, человек начальствующий причащается с одной чаши. Вот христианское понимание единения происходит вокруг чаши Господней. Почему мы все братья и сестры во Христе? Когда мы в каждом человеке должны видеть образ Божий. И по апостолу не делай тому другим того, чего не хочешь, чтобы тебе делали. Вот заповедь христианской этики и взаимоотношения. У дні поминання спочилих православні християни передають у храм записки з іменами своїх покійних родичів. При цьому потрібно пам'ятати, що в ці записки можна вносити імена тільки тих померлих, які за життя були охрещені, тобто були членами церкви. Про нехрещених же можна молитися вдома або над їхньою могилою на цвинтарі. Для поминовення своїх сродників і усопших вождів і воїнів на полі брані душу свою положивших, христианин подает записочку с пометкой «О упокоении». Пишется имена в родительном падеже лиц крещенных и ушедших в этот мир естественным путем. Дальше ставится свечечка. Свечечка уставная у нас из воска. Пчелиный воск, пчелка, которая собирает нектар, затем пчелы перерабатывают в воск свои продукты. То есть лучший, конечно, дар природы. Это наша жертва Богу, где мы выражаем молитвенность и благодарение Богу за те или иные Его благодеяния, а также молим Бога о покоении душ усопших рабов своих. Творити поминання, молитви та пожертви за померлих православних – священний обов'язок кожного християнина. Християнська життя строїться на доброділенні. Ми в молитві за умерших творимо милостиню. Потому что Господь говорил, суд без милости, не творящего милости. Поскольку мы знаем, что суд Божий постигнет каждого человека. И от милосердия во имя усопших или подаяния во имя усопших, конечно, призывает Божие благословение и милосердие на душу усопшего раба своего. Но важно в том, что доброе дело, которое человек совершает, оно нужно ему самому. Потому что добрые дела растопляет ожесточенное сердце и добротность и этика христианина, тогда отображается в его поведении, в его мыслях, в его отношениях. И именно доброделание – это почта, на которой произрастает незлобие, услужливость, любовь, вера, преданность и, конечно, наши этичные нормы христианского благочестия. Господь говорил, без меня не можете творить ничего же. То есть без от Господа человеку стопы исправляются. Потому молитва и молитвенное единение с Богом, а также молитва усопших являются тем выражением нашей любви и преданности, а также заботы о наших усопших. Потому очень важно каждому прийти и возносить молитвы за усопших, о здравии своих родных, близких, а также покаяться в тех или иных своих неправдах. Потому что покаяние – это изменение сознания. Человек, который не изменяет сознание в жизни, он по самому Песу говорит, приложился к скоту несмысленно. Человек приземисто мыслит в этом мире, то есть невозвышенно. И очень важно открыть для себя горизонты бессмертия, нравственности, конечно, и такого движения в лучшую сторону, совершенства. Господь сказал, будьте милосердны, как и Отец ваш милосерд есть. Подібно до Господа, пам'ятаємо і ми про наших рідних, близьких, знайомих, котрі залишили цей світ. Ми молимося за них і кожного разу під час цієї молитви промовляємо «Вічна пам'ять». Це означає, що ми маємо щире бажання, аби
пам'ять про добрі справи померлих, про їхнє богоугодне життя завжди була в наших серцях. Православний календар з 7 по 14 листопада. За церковним календарем у суботу 7 листопада церква згадує преподобного мартирія диякона і мартирія затворника печерських в дальніх печерах. Православна церква вшановує пам'ять спочилих. Димитрівська поминальна субота. 8 листопада, неділя 22 після П'ятидесятниці, вшановують пам'ять великомученика Димитрія Солунського. У понеділок 9 листопада починається седмиця 23-я після П'ятидесятниці. Церква святкує пам'ять преподобного Нестора Літописця Печерського у ближніх печерах. 10 листопада церква згадує преподобного Іова ігумена Почаївського, святителя Димитрія, митрополита Ростовського та мученицю Параскеву. 11 листопада церква вшановує пам'ять преподобномучениці Анастасії Римлянині. 12 листопада у четверг церква прославляє пам'ять апостолів від 70-ти Тертія, Марка, Іуста, Артеми, День Озерянської ікони Божої Матері. 13 листопада у п'ятницю вшановують апостолів від 70-ти Стахія, Амплія та інших. Згадують діяння преподобних Спиридона і Никодима, просворників печерських у ближніх печерах. У суботу 14 листопада прославляють пам'ять безсрібників і чудотворців Косми та Даміана Асійських і матері їхньої преподобної Феодотії.